Вітаю! В ефірі «Місто в мережі» – програма про реальне життя Южного у віртуальному просторі. Невеличкий огляд соціальних мереж та сайтів проведу я, Анастасія Єфремова. Привітання з ювілеєм! 14 серпня соціальні мережі вибухнули привітальними дописами та коментарями, присвяченими Валерію Горбатко. Валерій Степанович відзначив свій ювілей. На сайті баскетбольного клубу «Хімік» вийшла привітальна стаття з назвою «З ювілеєм Валерій Степанович». Окрасою міста став спорткомплекс «Олімп» – фонтани площі, яка об'єднала ці об'єкти. Саме такою була ідея Горбатко. Не просто побудувати зал для занять спортом, а створити центр, який би об'єднав усіх любителів спорту, активного способу життя, який би змінив не тільки зовнішність міста, а й створив стиль і новий сенс життя городян і гостей Южного. І ми вдячні Валерію Степановичу за його наполегливість досягнення цієї мети, за його любов до міста Южне і до людей, яка втілилася в таких красивих справах. В групі «Профспілковий комітет Одеського припортового заводу» опубліковано привітання від трудового колективу. Одеський припортовий завод – це яскравий приклад єдності виробничих і особистісних досягнень. Трудова біографія Валерія Степановича – наочний доказ того, як творча енергія особистості, цілеспрямованість і працелюбність перетворюють мрію в реальність. Йдеться в привітальному пості. Цей допис отримав близько 300 лайків, більше 100 перепостів та близько 50 коментарів. Зокрема, далі мовою оригіналу. Сергей Маслов написал: «Присоединяюсь к поздравлениям, человек-легенда из когорты людей, обладающих высочайшими профессиональными и человеческими качествами. 7 футов под килем вам». Александр Пустенко написал: «Крепкого здоровья Валерию Степановичу и долгих лет жизни. Лучший менеджер, из которых я встречал за свою жизнь». Плесовских Руслана: «Уважаемый Валерий Степанович, вы руководитель с большой буквы. Хочу присоединиться ко всем поздравлениям и пожелать вам крепкого здоровья. Вы всегда находите самые важные слова в любой сложной ситуации. Оптимизма, еще раз здоровья и благополучия». Компанія ТІС на своїй сторінці у Facebook поділилася відео про особливості завантаження і укомплектування човуна. У всьому світі човун – один з основних компонентів для металургійної промисловості. У минулому році близько 3 мільйонів тонн цієї продукції вирушили з України на ринки Америки, Європи, Близького Сходу і Азії, написали у дописі до відео. Електронне видання «Сьогодні» провело аналіз курортів Одеської області. Топ-12 розпочався з міста Южного. Южне – бюджетне море для всієї родини. Так оцінили автори наше місто.
Зокрема, на сайті наводяться невеличкі описи про приморські містечка. Про Южний на сайті наводиться цитата відпочивальника з Києва. Відпочинок в Южному я б рекомендував тим, хто хоче провести відпустку бюджетно. Тут є ринок, супермаркети, тому готувати можна самостійно. А ціни на житло – помірні. У червні ми платили 700 гривень на добу за двокімнатну квартиру, де зупинилися двома сім'ями, розповів киянин Олександр. Та не всім відпочинок в нашому місті до вподоби. Чорноморськ чи Южний – де приємніше відпочивати? Блогер відвідав міста Южний і Чорноморськ та порівняв їх. Перевагу блогер надав місту Чорноморськ та пояснив чому у своєму відео. Во-первых, пляж. Это песочный пляж. Это не какая-то затоптанная, не знаю, что это. Это, ну, Южно больше пыль. Это не песок, а пыль какая-то на берегу моря. Южный, он от Коблева почти что не отличается. Это та же речка. Как говорится, со вкусом море. Здесь реально уже море. Зайдите на видео в этом году про Южный. Почитайте, что местные жители города Южный думают о вас, отдыхающие. Почитайте. Я не хочу это пересказывать. Ну, мягко говоря, они вас ни во что не ставят, не уважают. И, ну, там реально жесть. Від себе додам, що блогеру не сподобалися коментарі жителів Южного про відпочиваючих. Ми зайшли на попереднє відео і почитали коментарі. Дійсно, під відео користувача Big Family Vlog «Южний 2019 Одеська область, пляж, море, отзив» понад 400 коментарів. Жителі міста теж прокоментували це відео. Користувач під ніком Серега GTI написав: «Хоть на море у себя побывал за 3 года, пусть и на видео. А то живу на Приморской, понаезжают и не сходишь летом. Шо вы себе накрутили? Какой туристический город? Город был тихий, спальный еще лет 5 назад. Пока вместо Крыма сюда не повалили полчища, мы вам такие бабки платим за жилье, вы должны радоваться, что мы приехали. А изначально город был построен градообразующими предприятиями, как ОПЗ и порт Южный для отдыха работников». Коментар додала також Екатерина Лисенко. «Спасибо за такие нехорошие отзывы. Я надеюсь, меньше приезжих будет к нам приезжать. Нам местным будет свободнее дышаться. Город наш самый чистый и классный, а после курортников все грязно». Коментар залишив житель Южного під ніком Роман Владимирович. «Все, кто недоволен городом, скажу вам так. Да и слава Богу, что вы недовольны. Из-за вас, приезжих, машину негде поставить. Вы приезжаете отдыхать, а ведете себя так, как будто вам все и всем обязаны. Я живу в этом городе 26 лет, и все эти года вы меня бесите. Вечно из-за приезжих мусора куча по городу, орете под окнами, драки устраиваете. Сидите дома». А користувачка Таня Савчук поділилася своїми враженнями. «Ми відпочивали тут у липні. Супер місто, люди файні. Де в Україні відпочивати? Тільки в Южному». А від себе хочу додати. Поважайте один одного і нехай в спорі народиться істина. Оцінили відпочинок у Южному і народний депутат Ірина Геращенко. Вона була в Южному проїздом. Як пояснила в дописі, на жаль, ввечері телефон вже розрядився і пару годин, які ми були в Южному, вже залишилися без фото. Але пост повністю присвячений нашому місту. Отже, Ірина Геращенко написала: «Цікаво спостерігати за життям приморського містечка в курортний сезон. Якщо Одеса пропонує відпочинок різної цінової категорії, Южне, як і сусіднє Коблево, ще й більш скромне морське, розраховують на бюджетного туриста. Ми приїхали в Южне ввечері, коли з пляжу рясно йшли відпочиваючі, яких тут значно збільшилося після крадіжки РФ Криму. Обов'язковий елемент пляжу – засмаглий юнак з надривним, пахлава орешки і музика з місцевих барів. Окрім машин з українськими номерами, багато з білоруськими. Місто за останні роки стало більш охайним. На центральних вулицях висаджені троянди, працює фонтан, ввечері вмикають підсвітку. Ресторан, де в меню є місцева риба, був забитий відвідувачами, і ми дивом отримали столик. Офіціанти френдлі, але тут ще немає традиції обслуговування, яка формується десятиріччями. Тому можуть принести стакани, але забути про воду. Втім, довге очікування вечері було нагороджене справді смачною кухнею. Чорноморські мідії, які готують в різних соусах, свіжі бички, барабулька і камбала. І також непогані устриці, які розводять на модній тут устричній фермі.
Місцевий сервіс орієнтований на короткий курортний сезон і поки що невибагливого туриста. Але окрім традиційних оголошень «здається кімната», можна вже побачити і маленькі приватні готельчики, які стараються, щоб клієнт приїхав і наступного року. На заправці до мене кинулася жіночка, що почула українську з радісним «Ви теж зі Львова?» «З Києва», усміхнулася я. До речі, офіціанти і адміністратори у відповідь також спокійно переходили на українську. Далі пропонуємо подивитися кілька фото з екстремального відпочинку. Фотограф Сергій Антипов зафіксував моменти злету та падіння на парашуті. І наостанок невеличке повідомлення для всіх користувачів соціальних мереж. Минулого тижня наш аккаунт в Інстаграмі зламали. Протягом 5 днів ми намагалися повернути права на нашу сторінку через технічну підтримку Інстаграму. Але дарма. Назву аккаунту змінено. І майже 1500 підписників тепер бачать ім'я Вероніки Джонс. Прохання до наших друзів. Відписуйтесь відтепер вже фейкового аккаунту. А ми створили нову сторінку з назвою «ТВ Міг Южний». Це була остання інформація на сьогодні. Це була програма «Місто в мережі». До зустрічі!